Мопсюні, як завжди, прийшла на ранішню прогулянку. Вона побачила незнайому жінку біля під'їзду. Дивно, раніше я її тут не бачила. Софія Подолянчук читає уривок своєї книги казок про мопсюню-мандрівницю, яка постійно бешкетувала. Це мопсик. Тваринка? Так, мопсик. А чому він бешкетував? Тому що то з вікна вистрибує, але тільки добре, що то був перший поверх. Дівчинка розповідає, примірники цієї книги вони продали, а вторговані гроші віддали на потреби Збройних сил України. Збирала 500 і купила кровоспинні жгути, а передала кошти волонтерам армії СОС для військових на передову. Ми небагато примірничків видрукували накладом 50 штук. В серпні було досить таки багато в центрі різноманітних заходів, і ми долучилися. А пізніше вона виходила самостійно і продавала. Зараз дівчинка навчається у 2-му класі, розповідає її мама Ольга Подолянчук. Жінка бере доньку на роботу, бо викладає в університеті. В цьому кабінеті Софія навчається онлайн сама через війну. Вона прокидається, швидко збирається. Вона відповідальна, вона знає, що це не на розваги, робота є робота. І навчання так само, це свого роду її робота. Тільки цю не прочитала, а оці всі прочитала. Це читацький щоденник. Мені цікавіше було навчатися у школі. Чому? Тому що там тепліше, гарніше, у купі, ще й бачу вчительку на власні очі. Софія Подолянчук каже, що таке війна, знає, написала про це вірш. Війна – це коли стріляють у якихось місцях бомби, залишаються вони там, деякі вибухають, деякі ні, б'ються. Хто помирає, хто залишається, хто кого побив. На початку повномасштабного вторгнення Софія перебувала в Італії разом із мамою. Там, розповідає Софія, вона написала листа, який передали папі Римському. Я написала, щоб він помолився за Україну, за мене, за мою сім'ю, родину. А ще, щоб вивезти усіх росіян із території України. Мама Софії Ольга Подолянчук розповідає, донька написала і оформила лист сама. Нам була відповідь, телефонували вайбером, спілкувалися з Софією, звісно, через представника, адже спілкування здійснювало саме українською мовою, пообіцяли молитися. Зараз Софія пише нову книгу про тінь. Дівчинка каже, її також хоче продати, а гроші віддати для українських захисників. Для військових на передову. А що би я дуже хотіла, щоб знайшовся якийсь спонсор, який допоміг видрукувати книжки, аби більше допомогти ЗСУ. Та ще й щоб подарував чи купив Хаймарс. Я б була дуже вдячна і думаю, що Україна теж. Софія каже, що її заповітне бажання, аби війна закінчилася і не потрібно було збирати гроші на зброю. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.